8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просянок. Вітаю. Російські окупанти вночі обстріляли з артилерії Троїцьке на Донеччині. По селищу, де немає позицій українських військових, бойовики випустили майже 20 снарядів, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Очікується, що сьогодні до населеного пункту прибудуть представники ОБСЄ. Загалом за добу зафіксовано 52 ворожих обстріли, 2 бійців поранено. Окупанти зосередили вогонь на Донецькому напрямі. Били у бік Світлодарська, Авдіївки, Шахтебутівка та Мар'їнки. Мирний житель підірвався на міні неподалік Майорська, це під Горлівкою. Молодий чоловік натрапив на невідомий вибуховий пристрій. Постраждалого одразу доправили до шпиталю. Зараз, за словами медиків, його життю нічого не загрожує. На адмінмежі з Кримом прикордонники виявили зброю у водія. Чоловік прямував з півострова на материкову частину України. Під час огляду його автівки у підлокітнику правоохоронці знайшли травматичний пістолет та набої до нього. Порушника передали спецорганам. Пожежа в Одеському парку імені Горького, згоріло кафе ВДВ. Клуби диму було видно за кілометр. Через 40 хвилин вогнеборцям вдалося локалізувати полум'я. Ніхто не постраждав, як розповіли рятувальники. Приміщення було збудоване з легкозаймистих матеріалів, тому вогонь дуже швидко поширився. За попередніми даними, пожежа охопила 300 квадратних метрів території. Тріщини у стінах, стеля тече і один санвузол на весь корпус. В таких умовах лікують жителів Верховини на Івано-Франківщині. Медики самотужки роблять ремонти, але стан будівлі лишається жалюгідним. Нове ж приміщення не можуть добудувати уже 40 років. Верховинська центральна районна лікарня. Ось ця будівля – головний корпус. Колись вона належала польській агрономічній школі, нині тут хірургія. Поруч інфекційне відділення розташоване в колишній стайні. В палаті вже давно буквально сиплеться стеля. Бо там дощ падає, і вже що ми там не робили, і запінювали, і замальовували, і замащували. Все одно та стелина падає. Але найгірша ситуація у терапевтичному відділенні. Ці два корпуси збудовані ще в позаминулому столітті. Дерев'яний каркас руйнується, через це всі стіни у тріщинах. Ми кожного року робимо ремонти, але роби не роби, все рівно стіни просідають. У палаті, де лежить Марія Григорівна, прямо біля ліжка величезна щілина. Працівники лікарні заповнили її монтажною піною. Однак з вулиці, каже жінка, все одно задуває. Бо як не заткали би були тріщину, то на мене би був вітер відтуду. Холодно би було. З 9 корпусів лікарні, каже головний лікар, сьогодні лише один придатний для використання. Решта давно підлягають знесенню. Стоїть питання про взагалі закриття тих корпусів. Вони абсолютно непридатні до використання як лікувальна установа. Пацієнтів ми не маємо де переселити. Єдиний вихід, кажуть лікарі, це переїхати в нову лікарню. Будувати приміщення вже почали ще 40 років тому. Але ось закінчити й досі не можуть. Щоб повністю завершити будівництво, потрібно щонайменше 50 мільйонів гривень. Коштів, які би мав район на співфінансування, на даному етапі немає. Але за рахунок коштів обласного бюджету, ну і можна буде з цим проектом йти на Державний фонд регіонального розвитку або через соцекономрозвиток, ну і випрошувати кошти для того, щоб цю лікарню побудувати, закінчити. Щоправда, чиновники не виключають, що процес виділення грошей може затягтися на роки. А чи витримують до того часу старенькі корпуси нинішньої лікарні, прогнозувати не беруться. Магда Краєва, Жанна Дучак, Зановій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Близько 200 затриманих, кілька поранених. Так закінчилася першотравнева демонстрація у Парижі. У профспілках кажуть, спочатку це була мирна акція проти реформ президента Макрона у державному секторі. Але згодом до мітингувальників приєдналися ультраліві радикальні групи. Понад 1000 молодиків у масках і капюшонах трощили вітрини крамниць та підпалювали автомобілі. Поліція застосувала сльозогінний газ та водомети. Палата громад британського парламенту ухвалила поправку до законопроекту про санкції і боротьбу з відмиванням грошей, аналогічну акту Магніцького. Згідно з нею, заморські британські території повинні оприлюднити інформацію щодо справжніх власників офшорних компаній до 2020 року. Це дасть змогу Британії заборонити надання віз та в'їзд особам, причетним до корупції і порушення прав людини. Тепер законопроект має підтримати Палата лордів. Очікують, зокрема, що остаточне ухвалення закону сприятиме розкриттю імен російських бізнесменів, які мають активи у британських офшорах.
Якого віку Біг Бен, яка колонія в 1776 році проголосила свою незалежність від Великої Британії? Та хто відкрив перший ресторан індійської кухні в Сполученому Королівстві? Це лише невеличка частина тих запитань, на які має відповісти охочий отримати британське громадянство. Чи зроблять виняток для нареченої принца Гаррі, американки Меган Маркл? Про це дивіться у наступному сюжеті. Лічені дні лишилися до королівського весілля принца Гаррі та американської акторки Меган Маркл. Наречена обирає десерти, приміряє сукні та вчиться носити капелюшки. Хоча мала б із головою поринути у британську культуру та історію. Адже попри свій майбутній королівський статус, щоб отримати британське громадянство, американці доведеться складати тест і відповідати на запитання, на які й самі британці іноді не знають відповіді. Романи Чарльза Дікенса «Великі очікування» та Олівер Твіст, так? Так. Не Гаррі Поттер і не Гордість та опередження. Ні, ні. Правильно. З якою країною Великобританія воювала під час Кримської війни? Туреччина? О, Росія. 58% правильних відповідей. Вау, я провалив тест. Чесно кажучи, я здивований. Чому ці питання такі складні? Я б ніколи, тобто я вивчав історію у школі, але ці питання якісь дурні. Кожен, хто хоче отримати британське громадянство, має складати тест «Життя у Сполученому Королівстві». Загалом у ньому 24 питання, але їх підбірка для кожного окремого респондента випадкова. Тобто зануритися у британську культуру, історію та усі інші сфери доведеться із головою і надовго. І попри те, що американська акторка та майбутня дружина принца Гаррі вже так полюбилися британцям, її це випробування також не омине. Меган справді доведеться складати цей тест, якщо королева власноруч раптом не змінить правила. Це вимога, і вона не виняток. Одруження із членом королевської родини не звільняє її від загальноприйнятих правил отримання британського громадянства. Торік тестування намагалися скласти 134 тисячі людей, і 48 тисяч з них його провалили. Я думаю, що більшість британців будуть збиті з пантелику цими запитаннями. По-перше, їх надто багато. По-друге, з-поміж них є дуже, так би мовити, локальні. Приміром, яке найбільше джерело прісної води у Британії? Або яка частина Шотландії належить національному парку Лох-Ломонд і Тросахс? Я мала усе це вчити. При цьому я не впевнена, що всі британці знають про це. Перескладати тестування, на щастя, можна скільки завгодно. Один респондент намагався скласти його аж 60 разів. А от чи вдасться майбутній герцогині отримати британське громадянство з першого разу – питання відкрите. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Столичний метрополітен отримає новий голос. Оголошення, які пасажири щодня чують у вагонах підземки, озвучать по-іншому. Чому замінять і коли? Анастасія Старовойт дізнавалася. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція – Оболонь. Голос Миколи Петренка, директора Київського академічного театру «Ляльок», понад 15 років оголошував зупинки та інформаційні повідомлення у київському метрополітені. Кілька років тому Микола Іванович пішов із життя, і підземці потрібне нове звучання. У нас за цей час відбулося перейменування станції, як ви знаєте, і також з'явилися додаткові оголошення, які теж ми вже озвучили, але хотілося б, щоб все це звучало однотипно і сприймалося відповідно краще нашими пасажирами. Нове звучання, новий підхід для запису оголошень застосують сучасні технології. З Миколою Петренком ми працювали, по старінки, мікрофон, так, там якийсь пульт, запис. За цей час вже з'явилося там багато звукозаписуючих компаній. З'явились технології, коли можна створювати голос, коригувати голос, записувати набагато якісніше. Користувачі метрополітену кажуть, до нинішнього тембру звикли і майже його не помічають. Діляться, яким би хотіли чути новий голос метро. Я хотів би, звичайно, щоб цей голос був жіночий і щоб більше було живості в голосі, щоб не відчувалися якісь оцих механічних дублювань у проголошенні станції, там проголошенні якихось надзвичайних ситуацій, щоб метро було найбільше наближено до пересічного українця. Мужської, звісно. Зачем мені женський? Щоб бажав хорошого дня. Точних дат заміни у столичному метрополітені не називають, але одне знають напевно – голос буде чоловічим, бо краще сприймається. Новим голосом столична підземка заговорить вже до кінця року. Спеціально для цього проведуть кастинг, який визначить, чий саме голос звучатиме на станціях. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер».
Сьогодні в Україні буде рекордна спека. Майже по всій території температура сягне 30 градусів. Тоді, як, приміром, в Іспанії та африканських Марокко, Алжирі і Тунісі термометри показуватимуть лише до плюс 16, підкреслюють метеорологи. Проте в західних регіонах України сьогодні можливі дощі і грози. Синоптики повідомили, вони будуть короткочасними та типово літніми. Як розвиватимуться події, розкажу уже о 9-й, тоді побачимося. До зустрічі.